Знову з перемогою. Спортсменка Катерина Соловей з 18-го Кубку світу з кікбоксингу по версії ВАКО, що проходив в італійському містечку Ріміні, повернулась із золотою нагородою. Нагадаємо, що теквандистка вчетверте перемагає на Кубку світу. Загалом у змаганнях взяло участь близько 2600 учасників з 50 країн. Франківчанка провела 3 поєдинки. Перший бій закінчився одним ударом, нокаутувавши свою суперницю. У другому впевнено перемогла італійку. А от фінальний поєдинок виявився найважчим. Тільки у другій половині бою вдалося буквально вирвати перемогу у ірландської кікбоксерки Сінід Біслі. Цьогорічний сезон для прикарпатської теквандистки видався дуже важким, адже тільки у травні було 3 відповідальних старти, серед яких чемпіонат Європи та декілька тренувальних таборів. Та попри напружений графік, спортивний рік вдалося завершити без травм. Вже декілька років поспіль Катерина Соловей повертається не просто з перемогами, а і з зайнятими першими місцями. Головний тренер збірної України з теквандо Олег Соловей пояснює феномен прикарпатки. Тут тільки одне пояснення – це систематичні тренування, щоденні. Постійні накатки по різних змаганнях. Ну і, звичайно, вона дуже талановита. Я впевнений, що в будь-якому виді спорту вона буде досягнула високого результату. В будь-якому. Також Олег Соловей розповідає, ця перемога була важчою за попередні. До речі, з ірландською спортсменкою Катерина Соловей уже зустрічалась у фіналі чемпіонату світу з кікбоксингу у 2011 році. Незважаючи на вагомі перемоги, у кікбоксингу теквандо все ж залишається пріоритетним для спортсменки. Вона займається теквандо і техніка теквандо, вона дає змогу виступати так само у кікбоксингу в версії «Лайт Контакт». Там є версія лайт-контакту, яка дуже подібна за правилами змагань на теквандо, дуже подібна. Техніку рук, наприклад, ми трошечки підтягуємо, займаючись боксом паралельно. Бо теквандо всім відомо, що славиться тим, що більше ударів ногами наноситься. 70% на 30, а у кікбоксингу приблизно 50 на 50. Зараз Катерина Соловей відновлюється після важких турнірів. І вже на початку серпня розпочне підготовку до чемпіонату світу з теквандо, що відбудеться в Іспанії, та чемпіонату світу з кікбоксингу, що пройде у Туреччині.